Вибір бігових доріжок величезний, і рішення не завжди просте. Пропонуємо до вашої уваги функціональні та зручні у використанні електричні бігові доріжки для дому. Модель RunMat від бренду Phyton та модель InSportline Neblin від одноіменного бренду InSportline. Чим відрізняються та на які характеристики варто звернути увагу насамперед? Розповідаємо в деталях. Обидві моделі – ідеальний варіант як для щоденних тренувань усіх членів сім'ї, так і для реабілітації після травм. Оснащені довгими поручнями по обидва боки, тренажери відмінно підійдуть і для людей старшого покоління. Бігова доріжка RunMat здатна розвивати швидкість у діапазоні від 0,5 до 14 км за годину та витримує навантаження до 140 кг. Розміри бігового полотна 48 на 122 см. Бігове полотно моделі InSportline Neblin вужче та має розмір 40 на 122 см. Розвиває швидкість від 0,3 до 6 км за годину, а максимальна вага користувача дещо менша та становить 130 кг. В обох моделях є вбудовані коліщата для транспортування, що допоможе переміщати тренажер без особливих зусиль. Частоту пульсу дозволяють контролювати передавачі на поручнях. На відміну від InSportline Neblin, модель RunMat має також функцію реверсу, тобто зворотньої ходьби, максимальна швидкість якої може становити 3 км за годину. Ця унікальна характеристика використовується лише у професійних доріжках для реабілітації. Основну інформацію щодо тренування відображає вбудований LED-дисплей. Окрім кількості спалених калорій, часу, швидкості та дистанції, у моделі RunMat він показує також частоту пульсу та кроки. Перевагою доріжки RunMat також є те, що вона має нагрудний кардіопередавач. Саме він дозволяє контролювати частоту серцебиття, коли ви тренуєтесь. Система амортизації Silent Block допомагає знизити навантаження на суглоби, яке виникає під час бігу і ходьби. У разі потреби у двох моделях є змога негайно припинити тренування. Наявність великих бічних платформ шириною 7 см у моделі InSportline Neblin та 10 см у моделі RunMat дозволяє комфортно зійти з бігового полотна. Ширина між поручнями у моделях 55 на 66 см відповідно. Вага тренажера InSportline Neblin становить 46 кг. Натомість тренажер Phyton RunMat важить 62 кг, що робить його більш стійким під час використання. Яку б модель ви не обрали, надійність та якість тренажерів гарантовано. А регулярні фізичні навантаження – чудовий спосіб, щоб зберегти фізичну форму та здоров'я.